Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайв. Сьогодні дуже важливе відео, яке допоможе вам розібратися з візами тимчасового захисту в Чехії. Але перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про одне відео, яке є у нас на каналі. Можете його подивитися ось тут. Це відео інструкція про переведення коштів в Україну. Зараз саме час переводити кошти в Україну, хто знаходиться в Чехії і хоче допомогти своїм близьким, які залишились зараз в Україні. Зараз досить вигідний курс, і тому можете користуватися промокодами, які ми залишаємо завжди під нашими відео, та переводити кошти в Україну. Тож користуйтеся цими промокодами, отримуйте вигідні перекази без комісії, а ми розпочинаємо розгляд наших віз. Зараз ви на екрані бачите картинку, в якій показано, де тимчасовий захист і віза толерантності. У лівому куті бачите тимчасовий захист і бачите код візи. Якщо у вас один із цих кодів, то ви маєте тимчасовий захист в Чехії. А тимчасовий захист в Чехії дає право на вільний доступ до ринку праці, де не потрібно подавати заяву на робочий дозвіл. Медичне страхування є компенсовано державою на добу 150 днів від дня отримання тимчасового захисту. Також можете з нею покинути Чеську Республіку. Якщо у вас код візи ДВС-91, то це віза толерантності. У вас немає права на вільний доступ до ринку праці, потрібно подавати заяву на робочий дозвіл. Ви повинні самотужки компенсувати комерційне страхування з самого початку перебування в Чеській Республіці. Якщо ви покинете Чехію, чинність вашої візи припиняє. Куди треба дивитися, щоб дізнатися, який у вас код візи, подивіться, будь ласка, на наклейку або на печать, яка знаходиться у вашому закордонному паспорті. Чому взагалі виникла ідея зробити це відео? Тому що я отримував від вас дуже багато питань з приводу того, чи можу я поїхати в Україну на якийсь термін, чи можу я поїхати в якусь іншу країну. І тому, друзі, я неодноразово говорив, що вся ця інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Це все там розписано досить детально, і цю всю інформацію я беру звідти. І от якраз відповідь на одне із таких питань, коли мені потрібно виїхати, наприклад, з Чехії, щоб допомогти своїм близьким, чи вплине це на дію тимчасового захисту. І відповідь буде такою. Тимчасовий захист не припиняється, коли іноземець покидає територію Чеської Республіки. Якщо вам надано спеціальну довгострокову візу з кодом ДВСУ, спеціальна віза для громадян України, ви автоматично переводитеся в систему тимчасового захисту. За цією візою можна виїхати за межі території Чеської Республіки, але тільки в межах Шенгену та України, хоча в ній вказується кількість в'їздів нулі. Інші поїздки за межі Шенгену будуть дозволені в надзвичайних ситуаціях за умови обґрунтування необхідності поїздки, наприклад, відрядження, невідкладні медичні процедури, догляд за родичами тощо, та пред'явлення авіаквитка або квитка. Для поїздок за кордон, які необхідні для виконання роботи водії вантажівок автобусів, необхідно підтвердити договором про працевлаштування та сертифікатом про професійну кваліфікацію. У будь-якому випадку для подорожі необхідно мати дійсний проїзний документ. Я думаю, у нас є тут глядачі або підписники, які мають вже такі випадки, тож пишіть та діліться своїми коментарями з цим, що ви скажете з цього приводу, як це працює, якщо такі люди у нас є. Цим самим ви допоможете іншим глядачам, які хочуть скористатися цими варіантами. Також хочу відмітити, що не треба плутати ті старі візи шенгенські, які раніше видавали на 3 місяці, це візи типу С, і там були в'їзди, кількість в'їздів, 1, 2, 0 або мульт. І візи тимчасового захисту – це зовсім різні речі. Тож, якщо ви зараз маєте один із цих типів візи ДВСУ, і кількість в'їздів там написано нулі, то це нічого абсолютно не означає. Ви можете покидати країну, в якій ви зараз знаходитесь, конкретно ми зараз говоримо про Чехію, і можете від'їздити в Україну або в інші країни Шенгену на той термін, на той строк, який ви потребуєте для цього. Чому я так говорю? Тому що віза вам надана в Чехії конкретно до 31 березня 2021 року. І до цього строку вам потрібно буде повернутися в Чехію, якщо ви, звичайно, плануєте повертатися в Чехію. Якщо ви не плануєте повертатися в Чехію і хочете залишитися, наприклад, в Україні, то вам потрібно відмовитися від тимчасового захисту, який вам надала Чеська Республіка.
Де це можливо зробити? Це можливо зробити у посольстві Чеської Республіки в Києві або в Генеральному консульстві Чеської Республіки у Львові. Про це я також розказував в одному із наших відео. Тож, хочете більш детальніше, то подивіться його, будь ласка. Якщо ж ви плануєте повертатися до Чехії, то вам потрібно повернутися до цього терміну, який вказаний у вас у закордонному паспорті, де є ця наклейка, там є строк 31 березня 2023 року. І до цього терміну вам обов'язково треба повернутися. Звичайно, не в останні дні повернутися в Чехію не 30 березня, а раніше. І уже тут я ще не знаю, як це буде відбуватися, але як буде інформація, я обов'язково нею поділюсь, аби продовжити тимчасовий захист до 2024 року, якщо ви, звичайно, це плануєте робити. Тож, друзі, ось така інформація. Дуже важлива, якою я хотів з вами поділитися, щоб ви розібралися нарешті з цими візами, з цими кодами, які зараз є у вас в паспортах, щоб ви могли розуміти ваші права, де ви можете їхати, наскільки ви можете їхати, наскільки ви можете покидати Чехію та коли вам потрібно повертатися. Сподіваюсь, це та інші відео для вас є корисними, тож підтримуйте, будь ласка, це та інші відео своїми лайками. А ми вже з вами зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!